Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео автомобіля, котрий ми не обрали. Напевно, так правильно сказати. Як завжди, не обрали автомобіль ми з Антоном. Там по лицю видно, що ми його не обрали. Там печаль, грусть і всяке таке. Посміхніться, вас дивляться сотні тисяч людей. Так. Чому не обрали? Я не розумію. Коротше, все пішло, як завжди, не так. Нас повинно було бути двоє, а нас тут троє. Є у нас автомобіль, котрий ми не обрали. По лейбі вже поняли, що це Калеос. А спочатку був не Калеос. Звідки взявся Калеос? А, номер заявки треба сказати. Він же ж дупля не стрілює, як Антон. Ти що не підготувався? Коротше, питання наступне. Ми зараз з'ясували, що там спочатку був не Калеос. З чим людина заходила? Що він хотів? Людина хотіла собі кросовер на повному приводі, це обов'язково. Також людина зовсім не розглядала для себе Америку. Відповідно, особисто для мене, як людина, яка плюс-мінус розуміється в ринку кросоверів в цьому бюджеті, було прийнято рішення саме порекомендувати Калеос. Тому що це дизель, це дуже приємні витрати палива, на відміну від бензинового 2.5 Калеоса. Там буде встановлений звичайний автомат, в 2.5 там буде у них варіатор стояти. От. І загалом по сумісництву повний привід, кросовер, високий кліренс, адекватні роки випуску, нормальний стан кузова. Було прийнято рішення все-таки шукати цю модель. Вау! Офігеть, оце видав! Антон, можеш потім? Ну, спочатку ж там не Калеос був, він же ж там хотів і Тюксон, і щось там ще вспливало Каптіва, щось так, там ще так. було. Просто якщо ми кажемо про Тюксон, у нас раніше було відео на каналі про цей автомобіль. Зараз він є складним в підборі, тому що вони всі гнилі. І дійсно це повальна проблема, що ці автомобілі використовуються в якихось полях, використовуються дуже рідко там по місту, щоб нормально, адекватно зберігся кузов на них. От, ну і плюс загалом Тюксони першого покоління, вони будуть набагато старіші, ніж Калеоси. Мені так подобається, коли от нічого не треба казати, от не підказочки, нічого, топа, хопа, і все як треба. Друзі, от такий от у нас вже рівень, коли наші хлопці, оце Іван, це наш один з 9 менеджерів, що надає саме послуги по телефону. І коли ви чуєте, коли ви телефонуєте до нас, то першим голос саме його. Враховуючи те, що дізеляки живуть на Заході, як сказав Іван, України нашої необ'ятної родини, але так як клієнт наш був з міста Київ, він захотів впевнитись, чи дійсно ці варіанти автомобілів живуть саме на Заході. Відповідно, перші кілька автомобілів ми вирішили переглянути по Києву. Гаразд, Антон, далі вже все переходить до вас. Як відбувались події? Посмотрели мы один в Броварах, значит, Калеос, он был, конечно, такой себе. Хотя там заявленный пробег какой-то был минимальный, что-то 160 или что-то 150. Калеос, значит, который 10-го года, якобы заявленный весь целый, он, у него крашено заднее правое крыло, шпаклевано. Его он переполировали, ну, прибор, в общем, его делали. Ну, такой он, конечно, грустный. Здесь уже вот пластик портится на фарах, часто у них такие болезни. Здесь тоже уже лачок немножко. 137 вот здесь вот такие вот есть тоже, полезло уже. Ну, здесь вот такие есть мелкие царапины всякие. Боковушка целая, здесь тоже целая. Немножко замятый, так, в принципе, хорошо. Руль подтертый. Так, пороги, значит, хорошо, немножко подтертые. Здесь то же самое от ремня. Немножко вот здесь покоцаны молдинг уплотнитель. Здесь вот дырочка на нем. Двери целые, есть мелкие царапины на карте. Вот такие вот нюансы есть. Здесь тоже есть глубокие царапины, они не уйдут. Полировка их не уберет. Здесь уже его полировали. Арки немножко вот тут понадувало их чуть-чуть. Только началось. Здесь такой прочес был. Так, дальше здесь вот эта правая часть. Ну, бампер, понятно, крашеный. Здесь вот по зазорам. Здесь был какая-то неприятность. Вот это все с шпаклевкой. Здесь угол шпаклевки. Типа как здесь, типа как в прибор. Здесь тоже крашено. Крыло крашено, шпаклевано частично. Фонарик не в зазоре стоит. Здесь уже переполировали, спалили. Бампер тоже крашеный. Бампер это такое уже. Здесь тоже вот есть царапины, что-то тут было. Где-то не проехал, тоже все зацарапано полностью, полировка не уберет это. Вот есть вмятина, вот она, вот здесь.
на двери. Вот здесь мятина тоже есть. Пятна на карте есть, но это исправляется. Сиденье. Тут пару пятен есть, в принципе, оно не дырявое, все нормально. Не знаю, что это пробежек, мне не верится в этот пробежек. Як воно відповідало дійсності, заявлено, і очікування, і реальність? Та ні, куди там, коротше. Там все плохо було, не годиться. Шпакльоване заднє крило було, там, ні, воно вже потрескалось навіть. Все плохо було. Окей, другий автомобіль, що з ним не так? Сильно такий він був, заїжджений. Він відвідував Польщу, і там його прикончили, мабуть. А, тобто машина заїхала до нас з Польщі? Так, да, вона була в Польщі. І... Короче, там она. Так, Калеус, который в хорошей комплектации в Киеве. Значит, он весь в мятинах, в таких вот мелких царапинах. Вся листва крашеная у него по кругу. По бампу есть вот такие вот нюансы. Вот здесь вот такое, вот такое, вот здесь. Здесь тоже встряли что-то. Тут он лопнул, лак потрескался. Здесь тоже что-то чуть-чуть было, какое-то касание. По кузову капот 114, 130. Есть сколы всякие, такие пятна тут уже вот на лаке чуть-чуть. Здесь вот есть вмятина легкая. Тут вот скольчик небольшой. Пятна не пойми синего цвета. Руль оригинал, руль не сшитый. Панорамная крыша есть. Сеточка такая уже грязноватая немножко, но это все химчистка убирает. Боковушка вот подранная, но она с дермантина, это тоже частая проблема. Вот такие вот здесь парчесы, тут тоже вот парочки немножко. Здесь вот уже есть вмятина, что тоже. Здесь вот есть тычок, тоже вот тут было касание какой-то вмятинка, вот оно хлопнуло здесь в этих местах. Так, крышка. Багажника целая. Такие вот легкие есть прочесы вот по кузову. Немножко надорван уплотнитель. Здесь ну, немножко порожки тоже ногами затоптали. Так, здесь вот тоже есть вмятина небольшая. Тут вмятинка есть от ремня небольшая. Значит, сиденье пассажирское целое. Абсолютно все хорошо с ним. Здесь треснул на пластике. Трещина. Туда-сюда не закусывает ее, но ее надо обслуживать, конечно. Листва здесь крашеная у него, тоже подертая. Тут корпус зеркала тоже весь зацарапанный. Ну, такая машинка, она, в принципе, вся такая зацарапанная, покоцанная. Значит, легкое запотевание турбо, но это, в принципе, тоже. С крышки доливали антифриз, либо откуда-то немножко подтекает. Это вы доливали антифриз тут что-то или? Меняли антифриз. А, меняли. Что с пробегом? Ну, там пробег не дошло до пробега. Он просто по кузову иллюстрацию не прошел и все. А что было далее? А вот я не помню, что далее было. Как-то суховато для второго варианта. Так а что суховато? Посмотри на него. Что там суховато? Так и скажи. Так и скажи, типа, жопа чуяла подвох. Поехал, не выбрал. Все, поехал. Гаразд, що було далі? Подивилися Бориспіль, Бровари, коротше, Київ, Київська область. Щось ще було в Києві, в Київській області? Взагалі, по Києву було не так багато представлених варіантів. Частину з них ми відсіяли, тому що ми їх оглядали вже по іншим заявкам. Відповідно, немає сенсу навіть виїжджати на огляд. І вирішили їхати на Луцьк. Луцьк – це дійсно місце, де дуже багато свіжопригнаних автомобілів знаходяться. А також є така унікальна можливість відвідати луцький авторинок. Він функціонує в четвер та в неділю, якраз на ці дні тижня і припала наша поїздка на захід. І було прийнято рішення все-таки його відвідати і подивитися, що там взагалі є на сьогоднішній день. Антоніо, що є на Луцькому авторинку? Там все плохо. З ринку машину підбирав останній раз давним-давно. Але ж ця була на ринку? Так, да, це була на ринку, ну... І що з неї? Пройшло місяця три, він там до сих пор стоїть. От этот? От этот красивий, так. Да. Калеус, который находится в Луцке, терракотовый, значит, передний бампер крашеный. Вот как он такой, ничего, в принципе. Задний бампер паянный, крашеный. Бампер крашеный, крашеный плохо. По капоту капот в царапинах глубоких, они могут некоторые не отполироваться. Листва крашеная, вся поцарапанная. Руль перешивался. Такой ничего, салончик, карманы задние растянуты, левый, что правый. Какие-то странные ковры там лежат. Тут крашено, шпаклевано. Что-то было задней частью. Какой-то ДТП, скорее всего. Здесь не дополировано. 60. Вот даже часть крашена.
Это в эту часть его придавили. Крашено плохо. Да, низ крышки крашеный весь. Тут крышка на одну сторону как-то стоит, криво она, утоплена. Этот фонарь ниже стоит. Такой есть косяк. Патроники вот даже не до конца стоят. Такое видно, как кривоватое все. Так, здесь тоже крыло крашеное. Крашено в косметику. О. Одна сторона полированная, вторая не полированная. Здесь много царапин. Тут черный в Киеве даже был получше состоянием, чем этот. Значит, этот вообще там все плохо. Крашено, шпаклевано, руль шит, сиденья шиты. Плохо все. Руля, конечно. Не, не открывал ее даже, я к ней подошел. Там все. Так вот надо сказать, что ёпты, да я ее даже не открывал. Да. Что да? Че машину не открывали? Ну, потому что она плохая, она не стоила времени, эта машина. Все, машина плохая. Короче, щоб було зрозуміло, навіщо відкривати автомобіль, котрий, як сказав Антон, продається ще й досі, а пройшло вже 2 місяці, коли вже зовні видно, що він люстрацію по нашим параметрам не проходить. Тобто машина викатана, машина вже ставша, машина, можна сказати, майже геть ніяка. Розкажіть, будь ласка, про переваги Калеоса. Чому... Насправді дійсно Калеос, а не інший автомобіль. Ну, ціна у нього привлекательна. Двухлітровий дизель, повноцінний автомат, повний привод, там хороші салони у них, комплектації, панорама, та же камери. Він завжди на повному приводі? Ні, ну підключаємо у нього. Є тільки передній? Так, да, є. Чи нема? Є. Є, є. Що ще? Доступно все, ну, недорого. Есть, конечно, узлы, которые стоят денег, там та же раздатка. Но, в принципе, так в целом, недорого для такого кроссовера. Очень доступно. Износостойкость, обслуживание. Да, там все эти болванки у него хорошо ходят. Что такие болванки? Ну, узлы, скажем так. Там рычаги, шаровые, сайлентблоки, то есть все такое крепкое у него. Тобто убить Калеоса досить тяжко? Да, ну, возможно. При яких умовах? Ну, если его не обслуживать, запустить, и все. Развалится сам по себе. А что по кузову? Не, ну, он, в принципе, цинкованный, но днище, если он там со Швейцарии, может быть, ржавое полностью. Момент, что вы там против Швейцарии маете? Может, ничего. Со Швецией путаем? Ой, со Швецией. Где Швейцария, где Швеция? В Швеции, да-да-да. Двигун? Хороший, динамичный двухлитровый двигатель. Не знаю, вообще вопросов к нему минимально. Але є? Ну, є там пасажи, вопроси, по Еджеру є вопроси у нього. Ну, так, щоб мотор плохой, то ні. Тобто двигун класний, але треба дивитись за екологією, треба кожну на перед зимою чистити клапан ЄГР, щоб він мозок не любив. Ну, можна чистити, можна ні, ну, не знаю. Як ні, якщо там гівна стільки, що очечка отаке, що мишиний глазик, двигун дихати не буде. Ну, а потім міняється вологість і сразу хоп, а добрий день, я олень не працює. У мене було цих автомобілів, ні на одному б я не чистив, ні ЄДЖР, ні дросель, і все працювало прекрасно. Так це тому, що солярочку правильно треба заливати. Солярочку правильно, може бути, да, обслуживати правильно. Не було таких у мене проблем, не знаю, много було дизелей і не було проблем, ні одного. Але питання у Калеоса все одно є. Ну так, да. Дизельну машину треба правильно обслуживати, щоб не було з нею проблем. Що було далі, після помаранчевого? В Луцькі. Там мені п***ця, блядь, зі своїм точилом. Точила, слышно, не чутно, нормально, не нормально. Як воно? Хо-хо-хо. Що було потім, після помаранчевого? Білий. В Луцькі. Блін, і тер драйвити, піпець. Це мінус того, що ми знаходимося біля СТО. Вони як своє роздовбане точило включають. Гаразд, що було після помаранчевого? Білий. Калеос в Луцке. И как он? Классный был, на классной комплектации вообще, то, что надо. Калеос беленький, который... Значит, у него есть 2, пока весь подкрас я насчитал, косметических. Ну, такой прям бодрый-бодрый бампер когда-то красился. Идет все такой белый перламутр. Капот целый, капот не крашеный, на капоте есть сколы. Здесь вот на стойке тоже сколы выбиты камнями. 117... Так, эта дверь крашена, 183, 190, 180, без шпаклевки, все нормально. Сбита краска на ручке, тут хорошо все, тут кнопочки на месте, нет заглушки, подогрев сидений есть, накладки,
Так, здесь что-то подшивали боковинку, скорее всего, вот эту. Сейчас так шьют уже в оригинал. Даже вот это все шили. Это нормально для БСЭшного салона. Здесь уже чуть подкрасили. Так, ткань целая. Окей, які ознаки прошитого сидіння є? Чи можна людям сказати, куди дивитись, щоб було зрозуміло, що воно шите? Та ну це треба бачити його. Ну от сидіння, воно шите. На заводі ж його пошили. Ну пошили, так. Да. Отличається структура, матеріали. Все отличається абсолютно. От, блін, технічні фахівці – це такі люди, з котрих дуже тяжко витягнути слова. Мається на увазі, дуже видно, коли люди бачать це кожного дня, як воно повинно виглядати і як воно виглядає насправді. Відрізняється шов, відрізняється сама структура самого матеріалу. Коротше, ми бачимо, що воно відрізняється. Руль оригінал, руль не шитий, руль підвитертий немножко для його. Пробіга нормально. От і задній диван цілий, без дирок. Ага, дырка есть, вот она. Курил кто-то, пропалил. Какая царапина подкрашена. Бампер. Уже крашеный бампер, ну пластик, ничего страшного. Какая-то косметика здесь. Вот здесь вот есть немножко шпаклевки. Немножечко что-то здесь тоже. Получается, под жопу чуть-чуть дали. Бампер лопнул, лак. Здесь крутили, снимали. Вот видно, удар был, заднюю часть, герметик лопнул, и уже началась тут чуть-чуть коррозия. Ну, немножко здесь такой уплотнитель, подзатертый, так, дырок никаких нет сквозных, такие легкие зацепы. Вот такие есть пятна на потолке, вот тут царапины сбоку, это багажник, листва, тоже местами она подпечкована, и царапины на крыше. Такие вот царапинки легкие тут тоже были. Весь сухой он по кругу, ну, в этой части. Задний тоже сухо. Тут есть легкий налет на турбине, но это нормально. Это у всех дизелей. Подушечка, за ней понаблюдать надо. Капот у нее не крутился, не снимался. Здесь легкая такая. Как сера. Снизу у него поддон сухой, коробка. Сухо все. Подушка нижняя целая, двигатели, подрамник, вот такой ржавенький, ну так, в принципе, для Калеоса это нормально. Ржавенький, горбатенький, здесь его чем-то придавили когда-то. Это из-под пробки, шайбу надо поменять. Просто Швейцарии, климат, климат такой себе, на удивление, ржавчины, коррозии нет. Только вот этих вот элементов на рычагах. Вот сам кузов целый, не ржавый, металл, все хорошо с ним. Полный привод. Сейчас будем проверять, если получится. Все, жопа работает. Вообще, машина была рекомендована. Все у него работало, было такое сохраненное состояние у него. Так а чего же не выстачило? Чему дали поехали? Ну, не знаю, заказчик решил еще посмотреть парочку. Причина цьому є? Та нет. Не знаю. Друзі, отут от дуже такий скользкий момент. Я поясню, я хотів, щоб Антон це сказав, але Антон щось дупляння стрілює. Взагалі пишуть, що ми його заставляємо говорити. Да. Так, звісно, що заставляємо. Антон тебе заставляє, скажи, правильно. Да. А що робить, якщо людям подобається? Що, Антона нам мучать? Да. Він же на огляди біжить, він же за телефон отак от труситься, оно. Не люблю. Любишь мигальчики подбирать, люби видео сниматься. Напишите в комментариях, что вы все любите Антон, и Антон направду все будет сниматься. Да заглох ты уже, ты, блин. Тут как пургу какую-то помести, так ты самый первый. Гаразд, я поясню, чому саме люди йдуть далі, тому що ну, ми заточені на результат. Ми запросто з першого, другого автомобіля можемо знайти класний, достойний. Але тут же справа в тому, що треба подивитися автомобіль ще, можливо, попадеться ще кращий. Але це не завжди так працює. Як каже наш Влад, оператор з грустним лицом, це так не працює. Скільки було разів, що... Із-за того, що бажання було людини подивитися ще один автомобіль, ми втрачали класну машину. Чому таке відбувається? Я думаю, що це банально просто. Це просто людська психологія. Людина завжди хоче розвиватися, хоче щось краще, ніж от зараз є. На прикладі з автомобілями,
Прекрасний був Калеус, білий, буквально там пару скольчиків, цяточок, але це без проблем, це можна підкапати. В той же час людина захотіла подивитися ще щось, щоб знайти ще краще, хоча по факту куди краще, не зрозуміло. Тим паче, що є чим порівняти, продивляючись, наприклад, чорний варіант, який набагато гірший, або, наприклад, з Луцького авторинка, де зовсім навіть нам не знадобилося його відкривати. Ось. І, відповідно, дуже часто буває в нашій практиці таке, що люди хочуть подивитися якісь автомобілі далі, а в той же час оцей класний рекомендований варіант продається. От. Тому дійсно таке, можливо, прохання-звернення, якщо дійсно є повноцінно рекомендований варіант експертом, цей варіант і купувати. Тому що другого такого рекомендованого ідеального варіанту бути може і не бути. Навіть нема чого додати. Але чому ж автомобіль не придбали? Чому поїхали далі? Вспомнив я, чому ми поїхали далі. Там ровно было два колеса, да, еще лучше, там пробег вообще был маленький, там 120 тысяч, что-то такое на колесе. Там продавец заявлял, что он целый, но вот все это было не так. Продавец из разряда «мамой клянусь»? Ну, да, типа такого. Чи те, що сказала, набить не краще, треба вірити? Сказав, да, сказал, что целый, приезжайте, смотрите, когда я уже приехал, там, он мне достал там смету вот такую, что с ним было, ремонта, в общем. Так, Калеос, который около ровно. Что так уже выглядит? Здесь вот на хроме есть сколы, вот. Так, у него сняли дворники и работают сейчас. Ну, сняли трапеция, с трапецию сняли, моторчик дворников поломался сегодня. Карта. Здесь тоже все хорошо, просто такое все немножко, значит, такой вид бытовой, значит, у него не готовленная машина. Вот так выглядит сиденье не подшитое. Руль в чехле, руль кожаный, руль не крашеный, подогрев сидений есть, ручка немножко подзачуханная, так, в принципе, нормально. Шаблонный привод, такая же самая комплектация, как и в предыдущем была. Здесь вот такой вот есть косяк, дверки, два комплекта ковров. Проемы есть немножко ногами подзапилены, здесь такой вот неприятность такая вот ногами, когда так подбита кромочка. Да, нет, до сидушки тут добраться. Сидушка тут супер, тут даже не... Такой, я только, да. Крім вот этих вещей, там никто у меня не... Тоже здесь все, в принципе, есть пару царапинок, все в хорошем состоянии. Ух, какая вмятинка подтычкованная. И здесь на ребре две. Тут не хватает такой держателя для ремня. И тут тоже сиденье, в принципе, в хорошем состоянии. Если подойдет, то будем детально его рассматривать. Здесь тоже пару пятнышек на потолке. Люки есть, царапинки. Так, подлокотник целый. Сиденье все с ним тоже нормально. Проемы есть, пару вмятин от ремня. Порожки. Получается, весь по кузову он целый. Все пистоны у него на месте. Мотор, в принципе, без запотевания. Есть легкое запотевание с патрубком. Но это все устраняется, это не проблема. Начало подтекать. Фары у него оригинал. Не снимался аккумулятор у него. По датчику, я так понимаю, это датчик надуло. Он что-то жужжит. Ну, типа, все прозрачно. Вот, смотрите, вот это красили, это меняли, это снимали. Его продерли там всю сторону, вроде одну продерли. Тобто кращим він не оказался? Нет, не оказался. Ни один, ни второй. А, ну, це був ти, що мужик, що все своє вожу з собою, так? Да? Блін, да, я. Це, кстати, батя вот того другого колес. Ну, вони там. Отец и сын, у них два колеса. Там железо у него под сиденьем лежит. Там я... Каже, кроме вещей, на заднем сиденье никто не сидел. Не, ну он такой был неплохой, в принципе, просто что черный такой, зацарапанный весь. А то, что там ведро с краской, куча малярного скотча. Ну это же все можно... Ну, в сумочку я поехал додому. Ну да. Ось такой... машина, а мои речи отдай назад. Что робили дали? Еще одна была, белая. Вот неугомонный. И что? И все. Так, Калеос, который с маленьким пробегом. Значит, по приезду оказалось, что крашена одна машина. Крыло крашено, дверь крашена. И крыло то же самое.
Блин, что-то говорилось про целый автомобиль, оказалось, не целый. Болячка. Угу. Вона приїхала, спочатку тут тріснуто було, а вже потім і тут також штанами, джинсами їх засипив, воно почало таке. Ну, вони в чехлах потіють, ну, там, і потім взагалі облазять повністю. Так? Я от як приїхав, так і вдягнув його. Чехол – це плохо на кожі. Бампер задній теж крашений. Сот, десь чуть-чуть теж покльовано. Двір теж крашена, на двір косметику. Здесь все нормально. Район тут тоже целый. Вот эта ткань текратилась. Двери крутили, здесь подкрашивались. 74. Тоже крашеные. Без шпаклевки. Вот это все, что делали по ней. Ну, по салону, в принципе, все тут у него нормально. Тут, здесь вот уже шпаклевалась арка. Ну да, вся правая сторона крашеная. Мотор весь сухой, опять же. Все тут четко. Маленький пробег. Крашена вся бочина. Ну, понятно, что нет, потому что шпаклевка там. Ну, не годится, не годится все. Но маленький пробег. И ценник у нее был там 13, если я не ошибаюсь. То есть такой потужный. Потужный, крепкий такой ценник. Що... Мало того, что вгашена. Ну, а, да. Так, стоп, але ж він казав по телефону, что машина идеальна. Да, он говорил, что она целая. Но потом оказалось, что не целая. Как-то так. Ой, щось дуже не целая. Ну да, типа дуже. Ну типа есть вот все, что я делал, все. Вот. Антон, мы розуміємо, 5 автомобилей подивилися. Я знаю, чем закінчилась история. Расскажите людям, чем закінчилось. Непонятно там, чем закончилось это все. В общем, человек отказался покупать автомобиль, и непонятно, почему так это все случилось, что-то там, может, по семейным каким-то. Ну, насправді, людина нічого поганого не сказала, він казав, хлопці, я не маю ніяких заперечень, все класно, все відпрацювали, але стоп-машина. Ми не можемо озвучити, чому саме людина сказала, стоп-машина, не вибираємо автомобіль, але коли у вас, Василь, все закінчиться, будь ласка, ласкаво просимо назад в компанію «Одинавто», ми вам знайдемо класний автомобіль. Гаразд, хлопці, якщо підсумувати, що ми маємо в сухому остатку? Колеос – суперова тачка, коли вам потрібен кросовер дизельний з дуже приємним розходом палива, коли у вас є якісь поїздки на дальній відстані, щоб у вас міг регенеруватися сажевий фільтр, тобто дизелю треба давати подихати, і він вам віддячить дуже приємним розходом палива, дуже віддячить прохідністю, де це буде потрібно, і загалом дійсно він є досить комфортним. Тобто, вибираючи серед кросоверів бюджеті близько 12-13 тисяч доларів, на мою думку особисто, дійсно на цей варіант варто звернути увагу. Хоча особисто мені Калеос не заходить по дизайну. Он просто странно еще себя ведет, он странно переключается, гудит, там многим это не нравится, например, как мне. Так мені також не подобається. І от все, я не купив собі такий. Але мені він ще не подобається не тільки з-за цього. Ну, мені теж він странний немножко такий. Виглядить він так дуже. У нього дизайн такий, не пойми, який. У кого? Ну, у Калеоса. Так ми ж взагалі про варіатор, при чому тут дизайн Калеоса? Ну, про всяк випадок автомат, це те, що не ламається. А варіатор кончить дуже-дуже легесенько. От тільки заїхав на якусь багнюку, десь побуксував в снігу і знову здорово, приїжджай міняти щочки на ремонт коробок, а це все пісос як не дешево. А гідротрансформатор, він, да, він трішечки жує більше пального, але він надійний, як пулемет Калашникова, тому так. Та там нормальний варіатор, блядь. Шо? Нормальний варіатор? А що в вашому розумінні нормальний варіатор? Ну, який ходить за 100 тисяч хоча б. Окей, що треба, щоб він ходив за 100 тисяч? Не гріти його, не перегрівати. Все, що ви прийшла сказали. Зима, як його не перегрівати? Так, да, звісно, от казалось би, розрив мозку, зима, холодно, перегрівати автомат. Ні, ну в смысле, нігде не застрівати там. Так сніг іде, що робить? У нас не чистять знаю. Дороги. Не їздять на автомобілі чи що? Акуратній треба пользуватися. Ну як акуратній? От так, акуратній. Як акуратній? Пішов дощі або заїхав там десь на рибалку, багнюка назад. Їхати, що, стоять доки чекати, все висохне? Ні, ну з голоду можна померти. З умом все це робити. Як з умом пояснити? Я ж сказав не брати його. Ну і все, как бы.
На такій оптимістичній ноті ми будемо закінчуватись, закруглятися. Званій був Микола Тарануха, частина компанії «Один авто», був Антон, котрий вже дивиться, як швидше сквозануть. До речі, Іван, вибачайте, що видринуло вас також з телефонного розговору. Коротше, сидить, спілкується. Тимофій, пішли. Треба знати, як все починалось. У мене на сьогодні все. Скажи, що ми їх не заставляємо. Та як це не заставляємо? Подивись на Антона, він же стоїть, газує, копитом б'є, коли же стартує. Тебе напишуть за вот это все, що у тебе штани короткі. Це так у молоді дуже зараз. Або так, щоб воно стілилося по асфальту. Там і розкажеш. Або так, щоб підберло. А вам написали, що у вас рожі стрьомні. Да-да-да-да. Антон то чувак со стрьомною рожей. Антон, не бойся, я хейтеру всіх відкажу. Давай, що я ж красивий. Що... Красивий то для дівчаток. Или для мальчиков теж. Тобі сподобалося? Да, мені все время нравится. А взагалі, тут звук пишеться, ні? Взагалі повинно було бути зовсім все інакше. Але вийшло втрьох. Думаю, непогано, що скажете? Напишіть в коментарях.